Неврологічне відділення на базі Смілянської міської лікарні приймає пацієнтів з усього Черкаського району. Наразі його повністю оновили. Лікарня своїми силами та за кошти з міського бюджету і за підтримки депутатського корпусу зробила капітальний ремонт майже 1000 квадратних метрів. Відділення укомплектоване сучасним обладнанням і меблями. За словами керівника лікарні Олександра Озірського, у відділенні створено всі умови для повного циклу лікування – від обстеження до реабілітації. Є сучасне обладнання для надання невідкладної допомоги. Я дуже вдячний працівникам, хто безпосередньо проводив ремонт, медпрацівникам, які допомагали, медпрацівникам, які зараз працюють. Нарешті наші пацієнти неврологічні в нормальних умовах можуть знаходитися. Також хочу окремо подякувати Сергію Васильовичу Адаменку, який зміг знайти кошти на те, щоб закупити нам матеріали, щоб ми змогли провести цей ремонт. Також хочу зазначити, що за весь період існування нашого закладу капітальний ремонт жодного разу в цьому відділенні не проводився. Загальна площа ремонту близько 1000 квадратних метрів. Дуже радує те, що нарешті неврологія, по суті, розцвіла. У відділенні виконано капітальний ремонт систем водопостачання, каналізації, опалення, замінено вікна. Завідуюча відділенням неврології Оксана Пилипівна радо провела екскурсію відремонтованим приміщенням. Це наш санвузел для чоловіків, для жінок. Тут є безпосередньо санвузел, є поручень, сюди може заїхати каталка або зайти пацієнт з ходунками. Є за що триматись, досить зручно. Такий самий санвузел – це для чоловіків, точно такий самий є для жінок. Кожен санвузел облаштований водонагрівачем, є гаряча, холодна вода безпосередньо для пацієнтів. З нового, що зроблено в відділенні, це душова кімната для пацієнтів. Сюди безпосередньо може заїхати каталка з сидячим або лежачим пацієнтом, яка облаштована душом. І людину в будь-якому стані, навіть людину, яка не рухається, ми можемо її нормально покупати. Наше відділення розраховано на 65 пацієнтів. Ось. Але, як правило, пацієнтів дуже багато. Не так давно ми приймали пацієнтів із інших районів, зокрема з Шполянського, з Шполи, з Городища, з Винегородки, з Корсуня. Це було пов'язано з тим, що в них не працювали комп'ютерні томографи, тому не було препарату актеліза, який необхідний для надання допомоги пацієнтам з інсультом. Тому ці хворі були скеровані в нашу лікарню. Ось, і відділення зазвичай працює понад нормовим навантаженням. Але ми знаходимо місця для цих пацієнтів, всіх приймаємо і всім надаємо допомогу. У відділенні є палата інтенсивної терапії для важкохворих пацієнтів з інсультом. Ця палата облаштована спеціальним приладдям. Тут є певні апарати-інфузомати, які використовуються саме для проведення тромболізісу. За допомогою цих апаратів вводяться медикаментозні засоби, зокрема той засіб актеліза, який розчиняє тромби. Також тут підведений кисень, є апарат штучної вентиляції легень при потребі. От, є певні отсоси, палата облаштована гарячою холодною водою, функціональними ліжками. І іншим приладдям, яке необхідно для цих пацієнтів. На сьогодні в нашому відділенні є 19 палат. Ці палати сформовані на 2 пацієнтів, на 3 і на 4. Більше ніж по 4 пацієнти в палатах немає. У нас є палати підвищеного комфорту, є палати з санвузлами на 2 пацієнтів, таких є 2 палати, і є палати з санвузлами на 3 пацієнтів, таких є теж 2 палати. Пилип Пилипович приїхав лікуватись у Смілу з Сигнаївки, що на Шполянщині. Каже, персонал привітний, умови комфортні, хоча й далеко від дому. КП у Вінгородці і в Смілі, а в Шполі нема. Дівчата стараються, питання хороше, ну, в общем, хорошо відносяться. Реабілітація після неврологічних хвороб – важлива складова відновлення пацієнтів. Без якісного обладнання у реабілітологів дуже низька ефективність. Тепер, звісно, справи йдуть набагато краще. Наше відділення надає допомогу пацієнтам різного профілю. В першу чергу це інсультні хворі, гострий інсульт і гострий період інсульту, і відновний період інсульту. Також пацієнтам з судинними патологіями, з енцефалопатіями, з радикулопатіями. Ось, в нас є реабілітаційні
постійна бригада, яка включає в себе реабілітологів, ерготерапевта, психолога, логопеда, масажистів, різні фізіотерапевтичні процедури. Ця бригада включається вже в гострий період інсульту, і буквально з 2-3 дня інсульту ми надаємо реабілітацію інсультним пацієнтам. Відділення забезпечено реабілітаційним обладнанням, зокрема, це є вертикалізатор для вертикалізації лежачих хворих. Хворий сюди садиться, є можливість ставить хворих, є такі тренажери, це теж такий своєрідний вертикалізатор, куди ми ставимо пацієнтів, і потім для того, щоб пацієнт мав змогу ходити в такому обладнанні. Відремонтоване і оснащене неврологічне відділення міської лікарні дозволить значно покращити умови лікування жителів нашого міста та всього району. Принагідно, лікарі розповіли алгоритм дій при підозрі на інсульт. Дуже важливо, щоб пацієнти, відчуваючи перші прояви інсульту, зверталися за допомогою. Як правило, важливо викликати бригаду швидкої допомоги, якщо ви відчуваєте різкий головний біль, головокружіння, нудоту, запаморочення, затерпання кінцівок, порушення мови, двоїння в очах, судоми. Щось із цих симптомів, як тільки з'являється, треба швидко звертатися до лікаря. Дуже важливо в перші 6 годин при інсульті звернутися до лікаря, тому що важливо надати допомогу саме в перші 6 годин. В нас є постійно препарат Актелізи завдяки нашій адміністрації, завдяки нашій міській раді. Ми повністю забезпечені, саме тому до нас були скеровані пацієнти з інших районів, коли в них були проблеми з цим. І коли люди до нас звертаються, ми надаємо допомогу, і людина виліковується практично без неврологічного дефіциту. Тобто людина встає, може ходити, говорити і адекватно себе відчувати, ставати в стрій, повертатися в суспільство і виконувати всі свою роботу, яку виконували до цього часу. Тромболізис – це така специфічна процедура, вона досить нова. При інсульті утворюється тромб, який закупорює судину в головному мозку. Це препарат вводиться спеціальний, який дуже сильно стимулює, щоб цей тромб міг розсмоктатися. І от чому треба робити це терміново? Бо коли нема постачання крові до певної ділянки мозку, вона починає відмирати. Угу. Чим швидше пацієнт отримує цю процедуру, тим швидше отримує частина мозку кровопостачання і кисень, і вона не так відмирає тоді. Це робиться в перші години захворювання. Тромболіз проводиться в нашому закладі безкоштовно. Зараз інсульт дуже помолодів. Якщо раніше до нас зверталися пацієнти більш похилого віку, то зараз в нас є хворі з інсультами, яким навіть 20, трошки більше, ніж 20, 30 років. І тоді, коли вони звертаються своєчасно, їм надається допомога, і людина повністю повертається до нормального життя.